23 червня на відомій українській оселі Київ-Оквіл відбулося загальноепархіальне святкування Східної єпархії Української православної церкви Канади. На епархіальну зустріч, празник Східної єпархії Української православної церкви в Канаді прибули гості із всіх частин Східної Канади. І свято почалося архієрейською святою літургією. В нашій Східній єпархії є 22 парафії і є 19 священників. А скільки було сьогодні, я навіть не рахував, але я побачив, що двох чи трьох не було. Ну, по різних причинах, знаєте. Але всі інші були, і була урочиста літургія. Ми мали освячення води. Після освячення ми окропили наш народ, наших людей, так як святий Володимир охрестив їх в 988 році, 1025 років тому назад. Особливо тут відбулося відмічення 1025-ліття хрещення Русі України. Сьогодні ми тут, в нашій каплиці на Оквіл, відсвяткували 1025-ліття хрещення Київської Русі України. Як ви знаєте, цього року це є ювілейний рік для нашої батьківщини, для всіх українців, які живуть в Україні і поза межами її, тому що саме цей місяць червень, місяць липень, місяць серпень наш народ буде святкувати цей 1025-літній ювілей хрещення Київської Русі. І от сьогодні ми в Східній єпархії зібралися зі всіх парафій. Парафії були зачинені, а всі наші священники і вірні приїхали, щоб це свято відзначати тут, в Торонто. Після цього на гарній площі оселі відбувся обід і пікнік, і розвагова програма, яку підготовили мир'яни. We're here, all here for a good time. This is a chance for our eparchy, the brothers and sisters of the Eastern Eparchy, to come together, to enjoy time together, to get to know each other, and to celebrate our eparchy. And so what we've done is we've put together a program, a little bit different than the past decades. Rather than concerts, we're trying to put in a lot of fun. We have activities for the children, we have bouncy houses, you know, bubble blowing and coloring and, you know, all the stuff, face painting that the kids like. We have lots of field games for the children, the races, the tug of war. Це, перш за все, в духовному розумінні це дуже важливо, бо ми зближаємося у саме в найкращий спосіб. Часами люди зближаються, щоб сваритися, часами збираються, щоб якусь забаву мати, пиво випити. А от тут ми зібралися для того, щоб помолитися разом. Служба Божа була надзвичайно зворушлива, 16 священників було, владика, діякон і подіякони, хор чудово співав, багато причасників було, я піднесений. То, на жаль, віддаль є така далека, що з нашого Монреалу, звідки я, мало хто. Але в дійсності з тих, бо тут у Онтаріо є багато таких, які перенеслися. Так що монреальців я бачив багато, але це таких монреальців, які вже тут живуть. А я один, що цього ранку ранесенько на літак та й прилетів, щоб представляти тих, яких ще далі живуть у Монреалі, і долучитися. І потім ми також їм розкажемо на радіопрограмі в церквах про це, про цей здвиг, який відбувся, єпархіальний здвиг. О. Свято нам вдалося, так що ми гарно відсвяткували, і щоб ця віра святого князя Володимира продовжувалася, ніколи щоб не згасала серед наших дітей і в майбутнє покоління, а щоб ми жили нею і спасалися так, як воно було на протязі 1025 років.